Біле? Привіт, Джері. Привіт, Марш. Привіт. Якщо ми будемо робити це знову, платіть за користування мікрохвильовкою. Ми ставимо 40 тисяч. Ви що, наркодилери? Ні. Ми професійні гравці в лотерею. Не думаю, що такі є. Тепер є. Так, попри свою шого дізнатися, чи зможете ви простояти за тією штукою так довго і не заробити подагри, ви не зможете купити стільки білетів до закриття. А ви могли б зачинитись пізніше? Боюся, що ні. Мій шлюб переживає не найкращі часи. Ну, правду кажучи, сьогодні ввечері я збирався перехилити чарку з друзями. Зазвичай ми робимо це там, на парковці. І, звісно ж, покупцям сюди не можна. І я ж відповідальний. Ну, а якби ми були не покупцями? Гадки немає про що ви. А якщо ми станемо партнерами? Біле, я хочу тобі представити інвестиційні стратегії GS. Я згоден. Можна з вами? Тож я акціонер. Можу і вас залучити, якщо хочете. Отже так, я Вінфол. І коли числа... Гаразд, нехай ти інвестори. Скажімо, у тебе є декілька сотень доларів. І є ці лотерейні номери. Якщо вони не випадають, ти виграв. Ви з нами? Маєте якісь гроші? Здається, все. Гей, я привів ще двох акціонерів. Один зараз хутенько погребає будинок батьків і повернеться. Це ще 500 білетів. Так? Гаразд, може хочете затягтися? Я таким не займаюсь. А ти, Марш? Ні, дякую. Гаразд. Наше наступне число 46. Далі 24. І останній номер на сьогодні 23. Отже, ще раз наші числа 5, 21, 39, 46, 24, 23. Гаразд, поїхали. Ми ж більше не палимо. Так. Ну, гадаю, час підзарядитись чудовою мотельною кавою. Та починати. Або відкласти на ранок. До завтра? О! Бостон Глоб. Лотерея. Переможці отримають багато кліків. Добіться кліки, я роблю новини.